У Кропивницькому провели чергові читання. Цього разу їх провели у кнайпі «Бомбетель». Поціновувачі літератури читали п'єсу творця сучасного українського театру Марка Кропивницького «За щучим велінням». Твір читали під музичний супровід бандури. По завершенню учасники обговорили твір. Хотілося б, щоб якомога більше кропивничан долучилося до творчості Марка Лекуча, бо, наприклад, якщо показати його зображення пересічному кропивничанину, він подивиться і навіть, ну, там скаже, що це Грушевський чи ще хтось. От через такі культурні заходи, через культурно-тилові заходи ми просуваємо ідею самого Кропивницького